релігійні пісні, співами і співані псалми, угорські та іноземні хоробітвори, угорські та українські народні пісні, музика епохи відродження і сучасні мелодії вражають не тільки учасників зустрічі, але й слухачів. Продовжуючи ці традиції, дозвольте вважати відкритим 8-му міжнародну зустріч міжнародних колективів вищих навчальних закладів. Arról,
egyesít minket Kárpátalján, az ő születésnapjának hetén mutassuk meg magukat, és hívjunk ide másokat is. Ennek egyik része az is, hogy a zene is egyesít. Így a két egyesítő személy jegyében kívánok mindenkinek jó szórakozást, együttlétet, és azt, hogy ezt a kárpátaljai békét hosszú távon megőrizzük. Dormimoszi, naši kolači, slišnjane moru. 10 rokov nazad, u 2005. roci, Institut imeni Ferenc Rakoci prinjao rješenje pro te, što treba dati možljivost da zustriči svim nam za Karpaca. Nas objednuje Rakoci, naš veliki knjaz. I v toj tiždje, kole imenitnik Rakoci, це 23 березня, кожний рік організуємо свята нашого інституту. Друге діло – це пісня, яка об'єднує всіх нас. І тому з 2005 року, спочатку кожний рік, а зараз кожний другий рік, організуємо зустрічі хорових колективів. По-перше, щоб показати нас, хлопці, які проживають на Закарпатті, по-друге, зустрічатися у нашому закладі і зберегти той мир, який зберегли наші предки. Надіємося, будемо зберегти і далі у нас на Закарпатті. Вітаю всіх і хай всі зустрічайтеся і співайте ті пісні, які по душі і по тілу піші. Дякую. Thank you.
Be